На другий день карантину в Одесі ввели обмеження в громадському транспорті. Відтепер у маршрутках можна перевозити не більше 10 пасажирів, у тролейбусах та трамваях – до 20. Таких заходів вжили, щоб одесити мали менше шансів захворіти на китайський коронавірус. Крім того, в транспорті діє масковий режим, і пасажирів без масок пускати до салону не будуть. Такі правила поширюються і на водіїв. У мерії кажуть, що контролювати карантинний режим буде поліція, проте самі пасажири теж повинні рахувати кількість людей у транспорті і дотримуватися правил. Чи будуть якісь штрафи за недотримання режиму, поки що невідомо. Я думаю, что количество 10 пассажиров в состоянии сами пассажиры посчитать, потому что водителю отвлекаться, высчитывать, сколько человек зашло, ругаться с каждым пассажиром можно, не можно, хочет ехать, не хочет ехать, тем самым он отвлекается от основной своей обязанности. Контроль за исполнение данного решения возложен на Министерство внутренних дел. Я не сотрудник полиции, я не могу сказать, как они себе будут контролировать этот вопрос. Или останавливать, или работать как-то в другом вопросе не могу. Я не сотрудник полиции. У мерії запевняють, що всі водії будуть забезпечені масками та одноразовими рукавичками, адже чимало з них досі працюють без спецзахисту. Також на кожній кінцевій зупинці буде проводитися дезінфекція машин. Скорочувати кількість транспорту на маршрутах поки що не планують.